І зараз хочу Сергія Бикова почути. Yeah. Так, пане Сергію, ну давайте вам теж підсумовувати. Відреагую там на ремарку вашого, ну, мого бородатого колеги у вашій студії. Mm-hmm. А він допустив такий вислів, що, по-перше, пан Гіалєрус говорить абсолютну правду. Це абсолютно доконаний факт. Те, що він говорить, і те, що він наводить, це абсолютна правда. Без аналізу. Ну, грець з тим. Але цей колега також зауважив, що а що робив Микола Тищенко? Ви ж у Пилипенка питали це. А що робив Микола Тищенко, коли відтягнув Гіалєруса? І чи правильно він зробив? Відповідаю я вам, оскільки пан Пилипенко пішов, а Олег Пастернак зайняв його крісло. Ні, пан Микола Тищенко поступив невірно, оскільки зупинити балаканину Гіалєруса був зобов'язаний за регламентом головуючий на засіданні Верховної Ради. У цьому конкретному випадку Дмитро Олександрович Разумков. Він мав її зупиняти, чекайте, народний депутат в парламенті виступ, має виступ. Виступ по регламенту. Так. І хто його мав зупиняти його взагалі? Балаканину чи виступ? Голова Верховної Ради мав зупинити цю балаканину. Не зупиняти. Ви ж не даєте мені можливість. Через які підстави? Через які підстави мав? Дайте мені можливість завершити мою думку для того, щоб не виникало питань уточнюючих. Для того, щоб я одразу відповів на ваші питання. Так, дійсно, народний депутат має право виступу з трибуни Верховної Ради. І це правда. І має для цього можливість на початку засідання. Але тоді, коли пан Гіалєрус вийшов до трибуни, тоді Верховна Рада заслуховувала звіт тимчасової слідчої комісії з питань махінацій на Укрзалізниці на державному підприємстві. І згідно статті 16 регламенту Верховної Ради, який, до речі, є законом України, ну так просто на хвилиночку, народний депутат має право виступати винятково. Винятково це написано прямим чорним по білому. Тільки з теми, яку розглядає, обговорює Верховна Рада саме у цей момент. А те, як Гіалєрус опустив рівень парламентської дискусії, він спровокував відповідну реакцію пана Тищенка. Гіалєрус опустив рівень дискусії з рівня парламенту до рівня підворотні і отримав відповідь не за правилами парламенту, а за правилами пане Сергію. Я лише нагадаю, що обидва депутати, які знизили рівень дискусії, Тищенко і Лерос, вони прийшли за допомогою Володимира Зеленського. І в його так, фракції були обидва на початку, тому це туди і питання. Ні, все, пане Сергію, лише зазначаю, і зараз хочу якраз перейти до того, про що говорив Гіалєрус, і в той момент, коли його відтягнули.